У Луцьку найближчими днями розпочнеться реконструкція площі перед Палацом урочистих подій на проспекті Соборності. Який вигляд вона матиме, в мережі показав луцький міський голова Ігор Поліщук. Зі слів мера, площа буде естетично привабливою, функціональною та стане центром густонаселеного мікрорайону. Загалом під час реконструкції планують впорядкувати заїзди ліворуч і праворуч Рацу та територію позаду приміщення. Там хочуть висадити близько сотні дерев, облаштувати парк. Комісця і зробити нове освітлення. Зазначається, що оновлена площа матиме місце для проведення масових заходів та прогулянкові доріжки, а також невеличкі сквери.